Можна говорити, перше, чи можливо наближатися до НАТО, включно з майбутнім членством, якщо немає закону, який визначає цю можливість? Неможливо. Позаблоковий статус не дозволяється зробити. Перший крок – треба скасувати позаблоковий статус, відновити курс на євроатлантичну інтеграцію. Друге, чи були подібні сумніви, висловлювались в 90-х роках, коли розпався Варшавський договір, і коли країни – Чехія, в меншій мірі Словаччина, Польща, Угорщина, Балтійські країни сказали, ми хотіли б стати членами НАТО. Яка відповідь була б від Сполучених Штатів? Ні. Навіть не думайте про це. Це буде деструктивно, оскільки розпадається Радянський Союз, це призведе до порушення глобального світового порядку. Що сталося потім? Вони сказали, ну слухайте, ми ж демократичні країни, ви демократичні країни. У нас більше 50% населення підтримує це. Вони проголосували за уряди, які отримали демократичний мандат на наближення до НАТО.